Тема дітей, які позбавлені чи залишилися без батьківського піклування в умовах нашого сьогодення, дуже болюча. В українському законодавстві є алгоритм дій щодо соціального захисту таких дітей. До категорії цих дітей відносяться діти, батьки яких загинули, а близькі родичі, бабуся, дідусь, повнолітні сестра, брат, тітка, дядько, відчим чи мачуха не дають про себе знати, відсутні про них відомості. Також відносяться діти, батьки яких чи близькі родичі не виходять на зв'язок, перебувають в місцях активних бойових дій, перебувають під завалами, в лікарнях. Або ж служби у справах дітей потрапили в такі обставини, які заважають їм шукати близьких родичів дитини. Про дітей, залишених батьківського піклування, до служби у справах дітей надходять повідомлення від громадян, від організацій, від Національної поліції України. Після отримання повідомлення служба у справах дітей вживає вичерпних заходів, щоб влаштувати дитину, залишену без батьківського піклування, тимчасово на виховання в сім'ю родичів, знайомих, або ж у діючі форми сімейного виховання в місті. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, сім'ї патронатних вихователів. З обов'язковим дотриманням, відповідно до чинного законодавства, чисельності дітей, які вже виховуються в цих формах виховання. Треба зазначити, що на дитину, яка тимчасово влаштовується на виховання, не нараховується державна соціальна допомога на її утримання. Відповідно до чинного законодавства, одночасно з тимчасовим влаштуванням дитини, яка залишилась без батьківського піклування, служба у справах дітей проводить роботу по з'ясуванню обставин, за яких дитина залишилася без піклування батьків. Збирає всю можливу інформацію про дитину, про її батьків. Збирає документи, які надалі стануть підставою для отримання дитиною правового статусу. Це може бути статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Після отримання такого правового статусу дитина, відповідно до чинного законодавства, влаштовується до сімейних форм виховання, які діють на території нашого міста. Це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу або опіка чи піклування. З обов'язковим нарахуванням державної соціальної допомоги на утримання дитини в сім'ї. Офіс президента разом з організацією ЮНІСЕФ та Міністерством соціальної політики України створили бот «Дитина не сама» для того, щоб допомогти дітям у складний час воєнного стану. Цей бот є інструментом для дорослих, які мають допомогти дитині, що загубилася, залишилася без піклування батьків, тимчасово прихистити її своїй сім'ї і надати родинний затишок. Також цей бот є інструментом для міжнародних організацій, які можуть допомогти українським дітям і захистити їх права та інтереси.